OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Законодавці США від обох партій висловили рішучу підтримку Україні та закликали до введення потужних санкцій, поміж іншого, і особисто проти президента Путіна та обмеження для російських установ через систему міжнародних розрахунків SWIFT, яку передбачає законопроект про захист суверенітету України. Їх заяви прозвучали під час події на підтримку України перед обличчям російської агресії в українському консульстві в Чикаго. Законодавці мали нагоду також зустрінутись з послиною України у США Оксаною Маркаровою та місцевою українською громадою. Я вірю, що у нас є моральний обов'язок, який виходить за межі будь-якого договору, підтримати людей, які можуть скоро стати жертвами. Коли Україна проголосила незалежність від Радянського Союзу, вона зробила надзвичайну справу – вирішила відмовитися від всієї радянської ядерної зброї на своїй території. Вони хотіли побачити нову епоху миру для самих українців та усього регіону. Ми повинні об'єднатись, працювати з нашими друзями у всьому регіоні. Ми рішуче підтримуємо закон про захист суверенітету України. Його називають батьком усіх санкційних законопроєктів у Конгресі. Він накладає економічні санкції проти російських посадовців, установ та транзакції. І також ми зупинимо трубопровід «Північний потік-2». Ми 100% його зупинимо. Також ми переконаємося, що ми надамо Україні протиракетні установки «Стінгер» та протитанкові ракетні установки «Джавелін». Все-таки вот эта позиция, которую очень важно сказать, вот ладно, в среде наших потенциальных друзей, там, союзников в Украине, вот до последнего момента звучала эта попытка представить, что это фейковое нападение, что никакого нападения быть не может в принципе. Этой точки придерживается зрение там тот же швец, который у себя в эфирах ее профанирует относительно того, что Путин не решится, у него нет военных возможностей, никакой войны не будет. Я это слышал, когда в Донбассе начиналось все, котлы, понимаете, дебальцевские, лавайские и так далее. Вот как оценить эту позицию? Потому что многие считают, что войны не может быть не потому, что у Путина есть выбрать из каких вариантов, как себя повести, а именно потому, что ее не может быть, поскольку он не способен в своем потенциале на подобного размаха кампанию. Да? Вот что бы вы оценили здесь? Потому что если люди будут прежде и как и дальше считать, что Путин это дешевка, он не способен, не надо пугать нас этим, вы что алармистки себя ведете, что никакой войны не будет. Вот как оценить здесь эту позицию, которая имеет распространение, Андрей Андреевич? Основное, что нужно знать сегодня о Путине и путинской России, что эта верхушка убеждена, что она может выиграть войну у Запада. Понимая все эти... Украина – это идеальная стартовая площадка для этой войны. Ну, во-первых, потому что, как правильно напомнил нам господин Блинкен, Путин считает уничтожение украинской государственности одной из важнейших своих задач. А кроме того, это важнейшая служебная задача по уничтожению Запада. Это наносит настолько громадное моральное, психологическое, политическое унижение. Вот как могут вот все эти Салливаны и иногда и тот же Байден повторять, что вы знаете, нам для нас самое главное это конфронтация с Китаем, и вот нам нужно сосредоточить силы на этом, а вот с Путиным может быть о чем-то договориться, там я именно... Да Китай сейчас наблюдает как никто. Конечно, Это репетиция захвата Тайваня, репетиция. Безусловно. Он смотрит, они Си просыпается, ему докладывают, а что там в Авдее сегодня, да, спрашивает своих маршалов. Он смотрит за каждым движением Соединенных Штатов, потому что он знает, что на Тайване они будут вести так же, как они ведут себя в Украине. Там, ну, конечно. И Блинкен говорил это и в Берлине. Вот, по-моему, это единственный человек, который в Вашингтоне это понимает настолько четко, что речь не... Сейчас решается судьба Запада и свободного мира. Для людей, які от сидять, аналізують, думають про всі ці ситуації, про всі ці свята, на святах обговорюють і так далі, я скажу три позиції. Mm-hmm. Позиція перша. По-перше, багато людей так і робить. Mm-hmm. Ну, тобто Україна знову у 2021 році поставила знову рекорди міграційного відтоку. І ти з цим нічого
не зробиш. Риба шукає де глибше, людина шукає де ліпше. Каже старовинна українська приказка. По-перше, частина людей так і робить, як ви сказали. По-друге, частина людей не має змоги з тих чи інших причин у найближчий час нікуди виїхати. По-третє, третя категорія людей, як то кажуть, затятих. Ну, тобто таких, які... Не виїхали за будь-яких обставин. За будь-які обставини поїздили, скажуть, чекай. Ми зрозуміли, що у нас складні обставини побудови нашої держави, але фіни в цих умовах свою Фінляндію побудували? Побудували. Ізраїль у подібних умовах, а в важких, легших і так далі. У складних умовах. Свою країну побудував? Побудував. Швейцарці 200 років перед цим витримали, ну, з усіх країн оборонятися і так далі. Витримали? Витримали. Ми, українці, чимось гірші. Не можемо вивчити досвід Ізраїля, Фінляндії, Швейцарії, що треба поміняти в собі і стати такими, як треба. Ми нічим не гірші. Українці, мають сьогодні громадяни України, незалежно від етнічного походження, всі разом. Українці, росіяни, білоруси, вільнодумні, кримські татари, всі, хто тут живуть, всі, хто хочуть жити тут. Що вони не можуть змінювати свою країну? Можуть. Тому, на мою думку, такі розмови мають великий сенс. Оця от дискусія про те, що не нагнітайте паніку, не панікуйте народ, не провокуйте і так далі. Та ми маємо бути 10 разів протреновані панікою, щоб нас вже паніка не брала, щоб ми вже реально розуміли всі обставини проживання в цій країні і все, що нам потрібно знати, розуміти. Нервова система може підлягати тренуванню і звиканню? Звичайно, ви ж знаєте, що коли перший раз молодий хлопець, боєць, чує постріл, то він вшокований, а з часом він привикає до того, що може вести бій в умовах того, що щось стріляють. Ви знаєте, що дитина перший раз, коли чує облески, може бути в шоці, не розуміти, а потім починає теж аплодувати, бачить, що все нормально. Ви знаєте, що перший раз ви можете бути на виробництві чи на кухні вражені якимось запахом, от ви можете не переносити, а потім з часом ви можете спокійно вже в умовах цього запаху працювати і так далі. Тобто, це абсолютно нормальне звикання. Потрібно, щоб українці звикли до того, що ми живемо в ситуації окупованого Крима, окупованого Севастополя, але ми нікуди не забули. При першій ж нагоді будемо вертати. Окупованого Донецька, Луганська, де йде війна, кровоточить наша рана, наші хлопці стоять, обороняються, але ми з тил їм допомагаємо. І ми повинні припинити оце, ми не готові. Що значить ми не готові? Потрібно закінчити, щоб ми були готові. Всі повинні пройти курси цивільної оборони, всі повинні знати і вміти надавати медичну допомогу, всі повинні знати і розуміти від елементарного бомбосховища і цивільного там об'єкту захисту до складних речей, того, що вдома в тебе що повинно бути, набір необхідних там речей, документи повинні бути оцифровані, павербанк у кожного повинен бути на всі випадки, кожен повинен знати зв'язного, на випадок, якщо мобільного зв'язку немає. Ті, хто хочуть стріляти, воювати, повинні бути в всіх загонах оборони, хто гуманітарії, літні люди, діти, хто не до стрільби, не до війська, а до спасання людей, повинні розуміти, де їхні ролі. Все повинно бути розписано, протреновано. І тоді буде зовсім інша ситуація.